І так, сьогодні розповім про рептопологію. Значить, є такі штуки складні, типу тканина, одяг, або якісь безформовна там органіка, і все, які треба ретупити. Ретупити їх складно, ці внутрішні всякі частини, все це, там авторетопами зазвичай роблять. Але метод дуже простий і геніальний. Як ретопити такі речі? Ну, а і або ж після Marvelous Designer'а, там, хоч в ньому і є там свої функції ретопа, вони не дуже. І так, заходимо в UV-розгортку. О, цей шматочок тканини я зробив із прямокутника, тому в мене UV-розгортка збереглася, але, наприклад, у вас немає UV-розгортки, і ми заново розгортаємо у UNWRAP. От воно розгорнуло, і з врахуванням розтягувань воно зробило таку розгортку. Нормально. Далі в нас є плагін Text Tools, і в ньому є така дуже крута штука, як Mesh UV Tools. І ми натискаємо кнопку Create UV Mesh. Нам зробили таку розгортку, що вона нам дає. Показую, так, відтягуємо оцю тканину. Властивостях даних в розділі ShapeCase у нас додався ShapeCase UV. Що це означає? Це значить, що UV перетворюється, якщо виключити UV, це просто об'єкт. Якщо включити, він перетворюється в площину. Тобто, що це нам дає? Ми ретопологію робити повинні не оцього складного об'єкта, а оцього простого розкладеного на площині. Що може простіше, чим ретопнути такий типу квадрата? Ну, далі ми можемо просто Shift-A Mesh додати прямокутник. Включити його редагування, включити, отут є десь функцію ретопологія, щоб він просвіщався. І, ой, в мене включено редагування, і поредагувати по нашому мешу, наприклад. Так, давай його розіб'ємо по дрібних місцях. Або ні, краще, давай розіб'ємо їх рівномірно, щоб був такий вже готовий ритм. Включаємо пропорційне редагування. І підтягуємо, регулюючи коліщам, підтягуємо меш. Це навіть без рапа, без прилипання, дуже просто і швидко робиться. Так, G. Оце перший метод. Так. Що далі? Давай його назвемо, що це ретоп. Ретоп. Щоб не плутати. А оцей UV-меш ми назвемо UV, щоб ми знали. Далі ми беремо ретоп. Накидаємо на нього модифікатор Subsurface Deform. Включаємо його ціль UV і нажимаємо кнопку Bind. От воно прибіндилось. Тепер ми вибираємо UV і перемикаємо ShapeKey на потрібне нам значення. І все, в нас, от якщо ми подивимося, ось ідеально ретопологія зробилася. Тепер ми можемо, якщо треба, субдів зробити.
От приховаю зараз оцю штуку. От у нас лоупольна еритопологія. Якщо треба, ми можемо ще і зробити subdivide. І ось у нас еритопологія тканини з ідеальною формою. Наприклад, ми можемо його об'єкт конверту меш. І тепер порівняти. Ось у нас була форма така. І ось така стала. Я не розумію. Чому в мене тінь, бо в мене ж тут ретопа включена, виключу. О. Ось не ретопнута форма, от ретопнута. Ідеальна форма. Так, ще один варіант. Наприклад, у нас меш, там форма. Щось у мене тормознув блендер трохи, оце видаляю. Наприклад, знову робимо. Наприклад, у нас форма складніша, ніж квадрат. Якісь викройки там. В такому разі ми просто, нам треба що зробити? Нам треба виділити його периметр. Select by right, non-manifold. Це. Shift-D копіюємо його. P відокремлюємо. Тепер цей UV поки приховаємо. І працюємо з ретопом цієї форми, от, що в нас є. Що ми можемо зробити? Ми можемо виділити, натиснути M by distance і з шифтом збільшити трошки відстань, щоб прорядити вертекси. Що далі ми можемо зробити? Ми можемо зробити, зайти в Edit Loop Tools. І тут є функція класна Space. І, наприклад, на потрібних краях повиділяти отакі лупи і Space рівномірно підрозбити їх. От Space. Тобто воно розставляє вертекси, не міняючи контуру, що дуже зручна функція. Так, Space. Якщо треба ще лоупольніше підрозбити, ми можемо нажати Select, Checker Deselect і, наприклад, встановити, через скільки треба вибрати, от, наскільки нам потрібна лоупольна сітка. Звісно, вручну треба проконтролювати важливі, там, наприклад, кути, щоб збереглися. От я кути вручну виділю. От, наприклад, оці важливі вертекси, які треба мені зберегти. Ті, що не важливі, наприклад, ось тепер нажимаю Select Invert. І тепер нажимаю X. І оця ще треба, мабуть. Щось у мене забув, що ли. Так. І тепер нажимаю X Dissolve Verticals. І в нас ось геометрія, така лоупольна геометрія, проріжена, зроблена. Так само тут можна далі зробити ще раз Space, де отут загустилися десь края. Ось, наприклад. А можна не робити, це я просто роблю, щоб показати. Що далі? Далі ми можемо виділити все. Якщо тут співпадає кількість вертексів на різних сторонах, тут є така ж функція Grid Fill. І вона от заливає ідеальними чотирикутниками. Якщо так не виходить, значить можна просто отак виділити одну сторону, наприклад, іншу сторону. І нажати Bridge.
Так, відміняю. Отут вертексів кількість повинна бути одинакова, а в мене на одній стороні вийшло більше. Значить, оцей вертекс я не виділяю. І тут нажимаю Bridge. І от воно Bridge об'єднало. Ні, і опять в мене щось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ого, на цій стороні аж більше. Ну, це ми просто можемо вирішити, добавивши сюди вертекс і виділивши, і нажати Space, розділивши. Тепер у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто можна контролювати, щоб було кількість вертексів однаково. І тепер Bridge. Ідеально. Тепер нам треба 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отут ще один лишній вертекс. Давай його тут розіб'ємо. Оце можна об'єднати так. І ці вертекси ми теж можемо з'єднати. Тобто ми можемо ще виділити оцей край, нажати F. Тепер і оцей край нажати F. Тепер посередині пробити луп. І його трошки. Ой. Чи воно захватило? А, у мене пропорційне редагування. Так, його трошки можна стиснути, щоб тут не перекривалося. І що тепер? Тепер нам тут треба два лупа Ctrl-R. І тут два лупа Ctrl-R. Так. Тут співпадає все. Двойка. І заливаємо ідеально меш. От у нас виходить простенький ретоп такого квадрата. Оці криві далі ми можемо просто виділити. Ну, по-перше, що ми можемо? Ми можемо їх повиділяти, поробити space, щоб вони рівномірні отут були, щоб була рівномірна сітка. В ідеалі, якщо UV правильно зроблено було, сітка без підтяжок повинна виглядати рівномірно. Так, оце ще треба виділити. Space. А, я угли зачепив, угли не треба зачіпати нам, мабуть. Да. Щоб оці угли не чіпати. Також можна, наприклад, щоб згладити релакс, трохи нажати на сітка буде плавніша. Це де загострені угли. Ну, це я просто для демонстрації показую, тому що ця фігура в мене звичайним філгрідом вона робиться з одного кліка. Тому якщо комусь здається, що я фігньою страдаю, типу, оце роблю неправильно, я роблю для того, щоб показати. А не тому, що я не знаю, що можна нажати філгрід, який я показав в самому початку. Так, стоп. Отут ось зайве треба слідкувати, щоб не виділося, що саме головне, щоб цей контур у нас зберігся. Так, релакс. Тому релаксувати, головне не переборщити. І так, от у нас є така штука, що ми ще можемо її. Тепер ми на цю штуку можемо накинути модифікатор Subdiv Surface Simple. Simple, щоб не, ну, провірити ми можемо на цьому один раз і застосувати. А на Simple, щоб він не скруглював краї. І Apple. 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 Да, в чому проблема? Я ж вертексі копіював з увішки, і з увішки вони скопіювалися оці
UV всякі штуки. Тому його треба нажати об'єкт Convert to Mesh. І воно застосувало модифікатор, і оці всі штуки, шейпкеї, конвертувало меш разом. Все. От у нас, наприклад, така сітка ретопнута. Тепер беремо UV, включаємо. Ця сітка у нас ще один, UV1, це буде ретоп. Ретоп 2. І так само далі вже по нашому методу кидаємо Surface Deform. Обираємо Target UV і Bind. Тепер UV-шки вибираємо. І ключ перемикаємо, куди нам потрібно. І от у нас знову ідеальна форма. От об'єкт, якщо конверт меш я натисну. От у нас ідеальна форма лопольна, ретопнута. Далі на неї можна там ще накинути сабдів, щоб вона згладилася. Ну, факт в тому, що все класно зроблено. Що далі ще ми можемо зробити? Далі ми можемо зробити, у нас, наприклад, на ній погана зараз увішка. От unwrap. От увішка така розтягнута, як по цій карті, як ми обводили. Наприклад, вона погана. Але в цьому плагіні Textool є дуже класна штука. Якщо увелаю, то тут нажму і нажму Rectangle. Квадрат стає ідеальний. Якщо я виділю все і нажму Rectangle, то він ідеально розкладає оцю всю тканину на квадрати. Єдине, що треба, наприклад, от я орієнтуюся, ой, це не це. От у мене тут приблизно квадрат, ну, у мене тут прямокутний. Але якщо в мене повинен бути тут, наприклад, малюнок квадратний, ще розтягнути, просто можна S по X, по Y і розтягнути, щоб були квадрати. Але зараз вони будуть витягнуті на. От, до речі, у мене десь є бекінг. Десь я бачу. Десь я бачив. Релат текстуру, свілайт. Наскільки багато цих всіх штук, що забуваєш де що. Ну да ладно, не суть. От такий коротенький туторіал, як робити ретопологію таких складних об'єктів, як оце такі трапочки тканини. Кому було корисне, лайкайте, підписуйтесь. Всім пока.